Як діяти у надзвичайних ситуаціях, вчились сьогодні в Тернополі. Евакуйовували учнів та працівників у 16-й школі. Там провели показовий день цивільного захисту. Зважаючи на останні події в країні і військову агресію зі сторони Росії, учнів загальноосвітніх шкіл міста вчили надавати домедичну допомогу, гасити пожежу, евакуйовуватися з даху будівлі та поводитися в умовах тривоги. Близько 9:30 ранку в загальноосвітній школі номер 16 пролунав сигнал пожежної тривоги і розпочалась термінова евакуація учнів і вчителів. На щастя, тривога була не справжньою, сповіщала про початок навчань з цивільного захисту. За сигналом «Увага всім!» в двір школи терміново прибула служба з надзвичайних ситуацій. Розпочали моделювання ситуацій. Трапляються різні випадки, є і рятування потерпілих, і саморятування. Ну, звичайно, проводили навчання для дітей, щоб діти знали, як це робиться, як воно має бути, щоб вони в складних ситуаціях могли там, допустимо, знайти вихід з приміщення в разі пожежі чи там допомогти комусь. Ну, показали в загальному те, що з чим ми працюємо постійно. У моделюванні небезпечних ситуацій брали участь і школярі. Наприклад, продемонстрували всім присутнім гасіння умовної пожежі за допомогою вогнегасників. Рятувальники наочно показали, як відбувається евакуація школярів з даху школи та другого поверху. Розповіли школярам про автодрабину, пожежний та аварійно-рятувальні автомобілі та їх обладнання. Показали, як діють гідравлічні ножиці. Крім того, рятувальники провели окремий майстер-клас із надання домедичної допомоги. На жаль, таке явище, як надзвичайна ситуація, стало близьким для нас, зважаючи на ситуацію в країні, каже директор школи номер 16 Петро Ковч. Тому, щоб запобігти людським жертвам, щоб захистити своє життя, учні шкіл впродовж цілого навчального року вивчають правила поведінки і дії при надзвичайних ситуаціях. Наша комісія важливість вміння діяти в умовах надзвичайних ситуацій. На жаль, той діапазон надзвичайних ситуацій став реальним, і він розширився, і терористичні загрози, і дійсно реально військові дії, обстріли, там, бомбування і таке інше. Але крім того, традиційно до чорнобильських трагічних днів всі школи нашої країни проводять такі дні цивільного захисту. Воно йде на користь, і дай Бог, що воно вже не пригодилося, але навики все ж таки залишаються, і діти повинні вміти діяти в різних ситуаціях. Навчитись швидко гасити пожежу, покинути небезпечне місце і знати, як правильно діяти в перші хвилини загрози. Такі навики можуть врятувати життя, переконані учні 4 класу. Для нас проводили тут майстер-клас, як навчитися і допомагати людям, коли попали, наприклад, коли сталася якась пожежа чи людині погано. Щоб були готові в екстрену ситуацію. Яка, наприклад, може бути екстрена ситуація? Пожар. А мені це більше сподобалося, як евакуйовували з даху людину. Хотів би так спробувати? Ага. Не страшно? Ні. Сьогодні показував, як надавати першу допомогу потерпілому, коли ще швидка не приїхала, як евакуйовуватися зі школи. Це тобі стане в пригоді, як думаєш? Напевно, стане. Навчання з цивільного захисту зовсім по-іншому сприймають учні старших класів. Все побачене на показових заняттях асоціюється з тим, що зараз відбувається на сході країни в зоні бойових дій. В подальшому нам це може всім знадобитися, тому що самі знаєте, яка ситуація зараз в Україні. Тому потрібно нам всім готуватися до цього, але будемо надіятися, що все буде якнайкраще. Вони вже будуть знати, як спокійно, без паніки, залишити приміщення школи, надати допомогу другому. Ну, а сьогодні це і практично була можливість дітям побачити. Дай Боже, щоб їм це в майбутньому не знадобилося в такі страшні часи війни, але в мирні часи всяке буває.